солідарності всіх трудящих жінок стало офіційним у 1910 році у Копенгагені на соціалістичній конференції жінок. А святкування знайоме для всіх дату 8 березня впровадили з 1914 року, пояснює науковець. Спочатку це було соціальне свято, це було класове свято, це було класове свято жінок-трудівниць, от про це йде мова, які про за свої права, за зменшення робочого дня. От, власне, от перші якісь такі вимоги мене навіть здивували, коли я про це почитав. Вони вимагали зменшення робочого дня із 16 годин до 10. В Україні ж неофіційним початком цього свята вважають революцію 1917 року. У 1917 році саме із свята у Петрограді, тоді в Російській імперії, свята жінок, 23 лютого, це за старим стилем, і розпочинається, власне, те, що називається лютнева революція. Так от, в основі цієї революції це був виступ жінок. Спочатку, якраз які згадали жінок-трудівниць, які згадали попередні часи до воєнні. Історія походження цього свята для нашої країни була політизована радянською владою, зазначає історик. Це було свято, знаєте, таке, ну, соціально-політичне, скажімо, так однозначно. Тут якесь там, знаєте, таке жіноче начало, там не дуже підкреслювалося. За останні 50 років 8 березня деполітизувалось та перетворилось на свято весни та жіночності. Але чи святкують його сумчанки? Ні, не святкую. Да. Святкуємо. Ну, святкували, але я вже і не хочу його святкувати. Правда. Не святкуємо. Ну, у нас держава так вирішила, що ми не святкували свято. Да. 8 березня для мене це свято, ну, дійсно гарне, тому що це свято дівчат. Напевно, що ні. Ну, не впевнена, що зараз до свят, але все одно подарунки близьким буду дарувати, але, ну, не святкувати. Так. 8 березня – Міжнародний день усіх жінок. Я не знаю, вони ще такі неоднозначні ставлення до цього, тому що, ну, не знаю, поки що не перестроїлись. Чоловіку кажу, що не потрібно квітів купувати і святкувати не потрібно, передати гроші на ЗСУ. 13 лютого на розгляд Верховної Ради подали законопроєкт, що пропонує змінити дату святкування з 8 березня на 25 лютого. Автори прагнуть скасувати свята радянського походження, але в сумчанок неоднозначне ставлення до цієї ініціативи. Я в Союзі виросла, для мене приємливо 8 марта. Якраз весна таки, ну, розквітає все, і ми, жінки, такі всі красиві робимося. Я щось хотілася, хай би залишалася на 8 марта. Я не бачу сильного сенсу святкувати 8 березня як день жінок, тим більше, якщо не помиляюся, там є корні з Росії, тим більше 25 лютого звучить більш символічно, як дата народження Лесі Українки. Мені це більше доподобно. Ну, 8 марта для дівчат, вони завжди ждуть 8 марта, це ж зразу ж подарки ж там все таке. А це перейменували, воно так не сильно хорошо. У науковця інша думка. Чому ми повинні там зліквідувати це свято як свято, такі, знаєте, є такі радикальні сили в Україні? А тому, що воно однозначно прив'язується до комунізму, до Совєтського Союзу. Це, от, власне, комуністична партія встановила, щоб зреалізувати свої інтереси політичні і так далі. Загалом, жіночий день в Україні повинен бути, говорить історик. Головне – викорінити його радянське походження. Жіночий день, звичайно, якийсь повинен бути. І багато хто пропонує просто прив'язати його справді до Дня Матері. Там, от. І в деяких країнах от, свято – Міжнародний жіночий день, і святкується як День Матері, іншим. Повинно бути перерваний зв'язок, да, от, між смислами, які привносила в це свято там комуністична партія колись і так далі. Але День жінки якийсь повинен, звичайно, бути. Юрій Котяр, Максим Блинюк, новини СТС. Аварія на перехресті вулиць Харківська і Героїв Сумщини сталася вранці. За інформацією поліції, автомобіль «Джилі» зіштовхнувся із Volkswagen Golf. Внаслідок автопригоди троє людей отримують тілесні ушкодження. Це водійка автомобіля «Джилі», а також двоє пасажирів автомобіля Volkswagen. Патрульні поліцейські викликали на місце події слідчу оперативну групу, яка й буде з'ясовувати причини та обставини даної події. На сесію Сумської обласної ради депутати ухвалили рішення про реорганізацію обласного діагностичного центру. Він увійде до складу обласної лікарні. Що стосується приєднання, ця проблема
вона давно була обговорена, і в принципі в одному зданні не можуть бути знаходитися два якихось конкуруючих заклади. От ми побачили, прийшли на перший етаж, скільки там стоять в регістратурі людей, і піднялися ми на другий етаж, скільки в регістратурі. Так що я думаю, що обласна рада прийняла правильне рішення, це должен заклад бути єдиний. Після завершення процесу реорганізації діагностичний центр увійде до складу консультативно-поліклінічного відділення обласної лікарні, яке, до слова, функціонує у тій самій будівлі. Дійсно, сьогодні приїжджають з районів області за направленнями і попередніми записами приїжджають до 500-600 чоловік. Ми працюємо до останнього пацієнта. Ми не можемо людей з районів області хворим відмовити пацієнтам. Об'єднання закладів сприятиме більш комфортному та ефективному наданню діагностичних та консультативних послуг, впевнені медики обласної. Це було питанням часу. Спочатку і на останній зустрічі у жовтні місяці міністр охорони здоров'я сказав, що ми, як такі діагностичні центри, сьогодні не бачимо на перспективу по контрактуванню з Національною службою здоров'я. Тож реорганізація відбувається за погодження з МОЗом. Була, допустимо, одобрена Міністерством охорони здоров'я. А разом з тим об'єднання з обласною лікарнею підвищить і сам рівень діагностики, впевнений Володимир Горох. Сьогодні діагностичне це обладнання, воно морально застаріле. Воно не тієї потужності. Давайте скажемо так, ми стоїмо біля комп'ютерного томографа, який має 64 зрізи, то у діагностичному центрі комп'ютерний томограф 14 зрізів. Це на хвилиночку різниця в діагностиці. Ну і не тільки. Медиків діагностичного центру запрошують перейти до обласної лікарні, а на базі вільних приміщень облаштують потужний діагностично-лікувальний центр. В лікарні вже відремонтували приміщення, де планують встановити ангіограф. Ми тут будемо робити центр рентген нейро-рентген-ендоваскулярної хірургії. Тут буде абсолютно вибудована логістика. Сьогодні з порогу, як ми кажемо, тут сучасний КТ з функцією МРТ, далі йде ангіограф, далі йдуть операційні. Разом з тим планують не лише зберегти, а й примножити діагностичні можливості закладу, що реорганізується. Охтирка чи не найбільша на Сумщині постраждала на початку повномасштабної війни. Десятки багатоквартирних та приватних будинків місцевих пошкоджені або фактично зруйновані через ракетні та авіаційні удари, які росіяни активно наносили по місту навесні. Багато людей і до сьогодні не повернулися до своїх домівок, бо повертатися нікуди. Відбудова взагалі-то по місту почалась, мабуть, восени вже минулого року. За літо взагалі нічого не робилось. Дуже багато звернень, люди просять про допомогу. Бо, як ви бачите, тут навіть повернуться нікуди людині. Але ж на що міський голова каже, що чекаємо допомоги якихось там донорів, да ще якогось. Міський бюджет він не використовує на допомогу охтирчанам. Ремонтні роботи по деяких багатоповерхівках тривають і зараз. Пан Микола мешкає у цьому будинку. Після авіаудару наприкінці березня його квартира теж серйозно постраждала. У мене в кімнаті вирвало вікно і двері. І на кухні. А я ті гроші, що ООН давала, я купив скло, позастеклив. Ремонтувати їхній будинок почали наприкінці минулого року. Пошкоджена там стеля, стіни, батареї там полопались, там багато. От вони зараз роблять. До травня місяця може зроблять, а може не. За словами Федора Кіселара, у міському бюджеті передбачалося фінансування для відбудови зруйнованого житла охтирчан. Проте у повному обсязі ці кошти так і не використали. На сьогоднішній день у нас дуже величезні кошти лежать на депозиті. Міський голова вирішив самостійно їх покласти на депозит, а не використовувати для відбудови міста. Мені не зрозуміло, чому гроші в бюджеті міста є. Вирішити проблему надання допомоги людям і відбудові їхнього житла також депутати згодні це робити. Невирішеним за цей рік лишилося і питання щодо ремонту укриттів, говорить депутат. У такому стані одне зі сховищ, яке розташоване у центрі Охтирки. Жителі приватного сектору тоді переважно переховувалися у власних підвалах. А от мешканцям багатоповерхівок доводилося шукати найближче укриття і самотужки забезпечувати там найнеобхідніші умови. Дійсно, це укриття під час
нальотів на місто, хтирки авіації, ракетних обстрілів, воно надавало можливість нашим мешканцям убезпечитись якось хоч трохи. Але ж ви ж бачите, тут нічого не змінилось, ні світла, ні голені провода. Це просто жах якийсь. Питання ремонту сховищ, говорить Федір Кіселар, не раз озвучували під час сесій. Я на сесії особисто казав, що треба виділити кошти, давайте сьогодні проголосуємо, виділимо кошти і будемо використовувати їх по мірі там надобності на кожне укриття. То сказали, що це не на часі, не треба, і взагалі не поставили на голосування мою пропозицію. Може, вони там через виконком щось виділяли і про це нікому не сказали. Але ж ми бачимо те, що бачимо. Це перше укриття, яке повинні були зробити.